В Ісландії прокинувся вулкан, що спав 800 років. Гора Фаградальфьяльс розташована в 35 кілометрах від столиці. Небо над Рейк'явіком спочатку почервоніло, а вже за кілька годин викинуло лаву. За даними вулканологів, виверження помірне. Про нього знали ще місяць тому. Острів час від часу трусило, а за останні 3 тижні відбулося понад 40 тисяч невеличких землетрусів.